Слава Україні! Знаєте, яке було чудо, коли ви почали співати? І я думаю, що мені так тепло, тут так багато мого рідного Львова. Що думаю таке? Думаю, так тепло, тепло, так якби вдома вже було. Думаю, чому мені так тепло, бо Києва Анна так Лут, багато. Я, чесно кажучи, не знаю, не я сиджу на записі, я сиджу на трансляції. Все відновилося, сцена знову працює. Тому що тут на Майдані є вся Україна. А коли ми почали говорити разом сила, то почали вмикатися ті прибори, розумієте? То я не знаю, як ті генератори міняються, але то, що ми найбільший генератор, батарейка зараз для всього світу. Знаєте, весь світ зараз заряджається від Майдану. Від нашої сили, від нашої енергії позитивної. Так що, йди на сцену, будеш співати. Друзі, ну а нам продовжує дарити своє тепло київський гурт «Грода». Жаль мені вечорочка, що я простояла, а жаль мені того хлопця, що я потеряла, я його не потеряла, тільки його не могла. А я хочу ще представити, прийшов дуже гарний хлопець, щоб вам показати гарні рухи і потанцювати з нами. Мій тезка Руслан. Волосся в чові, як цвіточок, а розмовонька давай. Тут мені пишуть люди на пошту, що є проблеми виїхати зі Львова. В принципі, проблем немає, але просто немає транспорту. А також квитківці розкупили. Я вам дам одну гарну пораду. Напишіть на листочку паперу одне слово – Євромайдан. Станьте на автостопі, вас дуже швидко заберуть до Києва. Мені дуже багато людей розповідали, що вони добирались саме таким чином. Хочу розповісти нам історію, нам тут інтерв'ю давали білоруси, ось. А добиралися до нас теж на підтримку. Але вони від'їхали від Мінська тільки 50 кілометрів і їх зупинили, автобус розвернули. Але мужні білоруси дісталися до нас автостопом. Вони не розвернулися, не поїхали додому, а приїхали сюди на Майдан і підтримували нас тут. До речі, вони зараз тут також знаходяться. Як на чорнім морі лязги, а в душі не стільки уму, як на чорнім морі шорна. Що я простояла, а жаль мені до хлопця, що я потеряла. На перемогу України!
співаємо разом. Піднімаємо праву руку. Всі-всі-всі! Переживу люту зиму, не загублю себе саму. Думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу люту зиму, не загублю себе саму. Думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Обидві! До нас прийшов Володимир Кличко. Стоїть з нами тут. І він танцює разом з нами. Ручки, ручки, ручки! Ще! Аплодуймо! Переживу льоту зиму, не забуду себе саму. Думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Я пас 2014, так пам'ятаю хлопців в синьому. Дядько був дуже веселий на сцені, постійно танцював, заводив публіку, але зараз він, його немає вже десь три ночі точно я його не бачу. Аплодуймо собі! Аплодуймо нашій країні! Трохи зігріваємось. Мені здається, треба вже спочатку. Співають дівчата, гурт називається «Ворода». Трохи поспіваємо, а потім пострибаємо. Переживу льоту зиму, не забуду себе саму. Думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу льоту зиму, не забуду себе саму. Думкою тебе обійму, завжди тебе любитиму. Переживу льоту зиму, не забуду себе саму. Думкою тебе найкращі! Аплодуємо! Завжди тебе любити! Коли Володя прийшов... Я зараз вам напишу номер телефону Руслани в чат, дивлюсь, ви можете писати їй смс. Навчиш мене такі пару прийомчиків? Бо я могла у там щось... У вас нікого виходить вже, кстати. Ні, я звичайно піду перше всіх обнімати, цілувати. Навіть якщо на мене Беркут весь побіжить, всієї України, я йду, скажу, хлопці, ходіть сюди, я вас всіх обніму. Але на всякий випадок, може, знаєш, таке знадобиться. Може, мій кулак тако зупинить їх, ні? Руслан, у тебе добре виходить, кстати. Хорошая тренировка боксерская была. И у нас у всех. Добрый вечер, Майдан. Стоим. Никак по-другому. Слушайте, у нас будет прекрасный день завтра и вообще... Зараз вы побачите в чате номер телефона Русланы.
Можу вам сказати 067-462-4624. Ми прекрасні, у нас прекрасна страна. Жити нам, петь нам, які у нас красиві пісні. І люди, які у нас красиві, правда? Но, конечно, стоим мы уже давно и долго. Ира, немає дядька в синьому. Терпение чемпионское по-другому никак. Многие могут сомневаться, встанут, пойдут домой, их станет меньше, все пройдет. Это неправда, поскольку мы будем стоять до победного и по-другому никак. По-другому никак. Точку невозврата мы уже прошли. Все, возврата больше нет. Только вперед. Только ближе к Европе. Только вперед. И никак по-другому. Кстати, очень часто, жизненный пример, очень часто перед поединками, например, Виталия, когда он возвращался обратно в спорт, я даже своего брата отговаривал: Виталий, может быть, не нужно, все-таки 4,5 года паузы, может быть, не нужно возвращаться в ринг. В 2008 году это было. И он должен был встретиться против чемпиона, который на 10 лет был его моложе, и он был чемпионом мира. И сомнений было у многих людей очень много. Но несмотря на все, когда есть у человека уверенность, как бы там ни было, и ты идешь по зову сердца, а ты не за деньги приходишь сюда. По зову сердца, когда у тебя есть мечта, у тебя есть желание, у тебя есть перспектива, ты пройдешь через все. И этот чемпионский настрой, я уверен, есть в каждом здесь. Я зрозумів, що я помилився з номером телефона. Я уверен, что мы добьемся, чего мы хотим. Тобто, перепрошую, ты перший номер телефона неправильный. Правильный номер телефону 067-672-6724. Мы любим своих сестер и братьев. Мы одна великая нация. Мы украинцы. Все, кто находится здесь, являются героями Украины. И я горжусь за вас. Я горжусь за нашу державу. Благодарю вас за внимание. Стоим дальше. Як ми переможемо, ми підемо всі на безкоштовний мастер-клас до Володі по боксу. Ребята, ми але буде прикольно, якщо я дав номер телефону, разом, наприклад, Азірова чи ще когось. Разом до перемоги! Ну що, друзі, а з нами був Володимир Кличко, чемпіон світу з боксу! І я думаю, ці два прекрасні хлопці нам показують ще одне. Брат за брата! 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 І не інакше! Разом до перемоги! Ну а що ж, у нас є чудові хлопці, як ми бачимо, що у нас є чудові дівчата, які мають бажання виконати для нас ще декілька прекрасних, чудових пісень. Я не помиляюся? З задоволенням. Врода! Друзі, давайте наступну пісню з ліхтариками. Хай весь світ відчує тепло наших сердець, які ми будемо випромінювати домовинками, телефонами, ліхтариками. Світ рятує краса, світ рятує любов. А саме красом, любов'ю наповнений Майдан. Ми переможемо! Нежная краса, чистая сльоза, серця мого сади прийди, повертайся, моя краса. До мене тільки що підходив дядько з кухні, саме з тієї, де куліш варять постійно. Ось, там повідомлю, там у них два чи три казани, кожен по 300 літрів, і в них
них постійно що варять то борщ, то куліш. Так от він мені цікаву річ розповідав. Виявляється, що антимайданівці вже тут в Києві, але вони мерзнуть, їм холодно, і тому вони приходять на Майдан, харчуються, спілкуються. Люди досить спокійно та ввічливо, з розумінням до них ставляться, нема жодної агресії. І я дивлюся, що на Майдані сьогодні вночі, в принципі, так якось дуже багато людей. Давайте подякуємо антимайданівцям, ну, принаймні, за те, що вони тут є. Можливо, вони тут і залишаться. БК Гріз, ніхто тебе не банив. Мені одну цікаву річ розповіли. У нас запрацювали санаторії у Пущі Водиці. І відпочивають там доблесні беркутівці. Кампотов, все, спокійної ночі, приємних снів тобі. Дякуємо, друзі. Майдан – це наше місце сили. Там, де ми разом, там, де ми збираємось разом з спільними прагненнями, зі спільними цілями, ми – сила. Разом ми – сила! Танцюємо! Руки до гори! Гурт зветься «Врода». Запитують, як гурт зветься. Запитує, чи я не передумав депутати. Ну, відверто кажучи, я про це і не думав, я просто жартував тоді. Ваня, ні, камера працює зараз на максимальному зумі, наблизити більше ми не можемо вже, ми досить далеко від сцени знаходимося. Дякую, 79.
БК Гриц, ти пишеш, зараз шанс об'єднатися. Справа в тому, що Україна ніколи не була роз'єднана. Роз'єднували настільки окремі політики, а також політичні сили, яким це було з руки, а також вигідно. А фактично серед суспільства ніякого розколу не існує. До нас приєднується дівчинка, яка хоче щось розповісти. До речі, хочу всім сказати, якщо тут є друзі, ваші знайомі, ось, ви можете, хай шукають спільне ТВ. Ми надаємо слово абсолютно всім, вони зможуть передати в прямому ефірі побажання, привітання, будь-що, що вони захочуть. Надаю слово. Отже, до нас приєднується наша гостя. Представтесь, будь ласка. Оксана Потапова. Ми знаємо, що Бог. Оксана у нас із Донецька, вообще сама вона живе в Києві, і от вона прийшла на нічну варту. Тож попросимо у нього перемоги. Я в Киеве живу уже больше 10 лет. Ну да, действительно, я родом из Донецка, я выросла там, там живут мои родители. Вот, и я говорю на русском языке, в принципе, вот. Ну, чувствую себя просто украинкой. У меня очень много друзей в Киеве из разных областей. И на Майдане я с самого начала. Как подготовились сегодняшней ночи? Я сегодня одна на самом деле, не нашла компанию, но принесла с собой термос кофе. Я надеюсь кого-то здесь встретить. Еще у меня с собой книжка поэзии, так что я слышала о том, что ночи на Майдане это самое волшебное. Ну, бывают разные, но в принципе, когда мирное время, то здесь очень весело и интересно. Это действительно так. Я приглашаю всех приходить сюда, не просто постоять за те ценности, которые мы здесь отстаиваем, но еще и почувствовать тот дух, который здесь есть. Я думаю, что это незабываемый опыт. В следующий раз, наверное, друзей тоже возьмете, расскажете им. Обязательно. Просто этот раз очень спонтанно все и не подготовлено, но лучше, конечно, приходить с компанией. Я знаю, что это и безопаснее, в принципе, и мудрее. Вот, так что завтра ночью, я думаю, нас будет больше. Спасибо большое. Слава Украине. Героям слава. Те, що насправді ті люди, яких можна назвати героями, чи те, що ті люди, які продовжують боротьбу за цю Україну, а також тому, що знаєте, коли виходиш на цей майдан, забуваєш, чи треба говорити добрий день, чи добрий вечір, чи добрий день, чи доброї ночі. Тому що знаєте, одна з особливостей революційного періоду є те, що час рухається якось особливо. Ми не розуміємо, де і коли ми знаходимося. Час рухається дуже швидко або дуже повільно. Минуло вже 23 дні, здавалося, 23 дні – це дуже багато, правда? Ми 23 дні, вже триває наша боротьба. Але з іншого боку, це здавалося було лише вчора. Всі хвилюються, куди Вакарчук дівся. Так ось я вам повідомляю, що завтра ввечері він тут буде давати свій концерт на Євромайдані в підтримку Євромайдану. Але 23 дні сталося дуже багато. Ми дуже з вами змінилися. Ми дуже подорослішали. Ми, кожен з нас, і ми як нація. Українці справді стають нацією. Зараз, в ці дні, знову на Україну, як в 2004 році, дивиться цілий світ. І буквально вчора одна з таких провідних видань, «Економіст», написала статтю, яка називалася «Народження нації». Це про нас з вами. Це про тих людей, які стоять тут на Майдані. Це справді особливість цього часу. Він або дуже швидко триває, або навпаки дуже, дуже сконденсовано. В цьому є свої плюси, є свої мінуси. Мінус є те, що ми в ці революційні часи дуже багато чого не встигаємо. Я, власне, вийшов на цю сцену вже о другій ночі і зрозумів, що я не встиг зробити одну важливу справу. І з цієї сцени сьогодні вітали Юрія Луценка. Але я хочу нагадати про ще одну людину, яка варта наших привітань, яку треба було привітати ще 13 грудня, хоча сьогодні 14-го, але, кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Отож, я хотів би привітати людину, яка є особливо дорогою для мене, я думаю, для тисяч, може сотень тисяч, може мільйонів українців. Мова йде про Євгена Сварцюка, поета, літературознавця, дисидента.
якому вже вчора, тобто 13 грудня, виповнилось 85 років. Пане Євгене, я дуже перепрошую, що ми не знайшли часу 13 грудня привітати вас. Але ми вітаємо вас з цієї сцени, з сцени Майдану, тому що... Тут запитують постійно, яка у нас температура. Сьогодні, в принципі, десь вітер середній, а температура 0 градусів зараз на Майдані. Це людина, яка хотіла займатися літературою, але в час, коли він жив, він змушений був боротися за незалежність України. Ми пам'ятаємо, що це людина, яка відбула 7 років таборів, яка відбула 5 років так званих спецпоселень. І це не зламало його. Він боровся далі. Мене запитують, чи знаю я про завезених бомжів. Так, чутки ходили. Тут розповідають будь-що. Тут до нас привозять і хворих на туберкульоз, і на сказ, і на що завгодно. Ну, постійно всякі чутки розпускають для того, щоб люди злякалися та не йшли сюди. Ось, але... Я особисто не бачив, принаймні, на Майдані ні бомжів, ні хворих, нічого. До речі, хочу сказати, що в будинку профспілок третій поверх переобладнаний під таку невеличку амбулаторію, тобто якщо людині зле, там є лікарі, вона може підійти і її там відразу полікують, скажімо так. А якщо потрібна медична допомога, то тут чергує, в принципі, досить багато швидких допомог. Південної та Східної України. Часто це ті люди, які на своєї волі їдуть сюди, в Київ. Це люди, яких зігнали чи то в автобуси, чи то в 27 спеціальних потягів, які відправили зараз на рейси. Це люди, яких змушують до цього. Ми можемо їх засуджувати, але я не раджу цього робити. Насправді це люди, яким, напевно, важче, як нам. Завтра вони будуть тут, не розуміючи, для чого їх привезли. Завтра вони будуть тут, не розуміючи, де вони опинилися. Але давайте зробимо так, щоб завтра їх тут зустріла не агресія, а зустріли наші посмішки. Щоб завтра їх тут зустріло наше тепло. Те тепло, яке ми тут плекаємо вже протягом 3 тижнів. Щоб вони, прибувши на цей Майдан, побачили не те, що їм показує російське телебачення, що тут якісь агалтєлі націоналісти, так, Олексій, чи інші ми тут гріємося, зараз люди, покажу, яким які чином. Ненавидять їх. Щоб вони побачили тут справді любов, щоб вони побачили тут своїх братів по крові, щоб вони побачили тут українців. Щоб врешті-решт завтра ми всі показали, що незалежно від того, з якого регіону ми походимо, всі разом ми є українцями. Всі разом завтра ми скажемо, що ми походимо з держави, яка носить горде ім'я. Україна! Україна! Друзі, І я абсолютно впевнений, що ті політикани, які вважають, що вони зможуть нібито справити два майдани, один з яких буде тут на Майдані Незалежності, другий за 200 метрів звідси на Європейській площі, дуже прогадають. Справа в тому, що ті люди, які приїдуть сюди, в центр Києва, побачать наш Майдан, вони стануть такими, як ми. Вони заразяться тією хворобою, якої так боїться влада. Цією хворобою, яка називається громадянською активністю, яка називається гідністю, яка називається відстоюванням своєї національної гордості. Вони стануть такими, як ми. Майдан їх зробить українцями. І ми покажемо цій владі, що разом сила! Разом сила! Разом сила! А наша сила зосереджена в наших символах. Прапори і, звичайно, гімні. Дістаємо вітарики, запалюємо наші вогники. Разом, сила! Братя, у своїй зорах.
Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Найкращий час молитися за добро, любов, спокій і мир. Слава Ісусу Христу! Біблія – святе письмо, яке християни зобов'язані знати, розповідає про царя Соломона. Після того, як він збудував і освятив храм, догодив Господу своїм служінням і вірністю, Бог йому сказав: «Проси, що хочеш, все, що попросиш, дам тобі». Він попросив одне: «Дай мені, слузі твоєму, Господи, мудре серце». І Бог відповів: «За те, що не просиш ні золота, ні багатства, ні сили, ні смерті своїх ворогів, а просиш мудрости, дам тобі одне і друге». Помолімося за мудрість. За мудрість у кожній хвилі нашого життя. За мудрість, яка означає не тільки вміння розрізнити між добром і злом, але завжди і повсякчас обирати у своєму житті тільки добро. Бо, як казав великий богослов з 4 століття Григорій Богослов, людина подібна до Бога тоді, коли творить добро. За мудрість. Отче наш, о єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенним плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дуже гарні пишуть повідомлення. Майдан, Уквін вам з Єрусалима. Наші молитви з вами, терпіння вам, мудрості і сила. Перемога за вами. Слава Україні! Це мене надзвичайно торкнуло, і я не можу цього вам не зачитати. В Івано-Франківську, 89-річне подружжя пенсіонерів пожертвували на Євромайдан 10 тисяч гривень. Вони збирали його довгий час, ці гроші. Тобто люди взагалі з великим теплом ставляться до всього, що тут відбувається, моляться і постійно з нами, кожна секунда. Молодці! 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 Дуже багато є думок. Дуже багато є думок в інтернеті, що треба зараз мати таку особливу поведінку, дуже стримані промови, стримані, щоб не було дійсно ніяких зачіпок, не було провокацій. Я погоджуюся, що в нас має бути на найближчі дні особливе відчуття. Я думаю, що ми будемо, давайте писати записки, давайте надсилайте смски, щоб ми не просто думали про себе, але мали можливість це все озвучувати. Кому треба, то записуйте мій телефон і надсилайте мені ці повідомлення, а хто не зможе,
передавати. Тут Аннушка мене запитує, чому її забанили. На почту мені пише. Аннушка, я вас не баню. Справа в тому, що нас модерує декілька людей з сайт. Тому не можу дати відповідь на ваше запитання. Якщо це було не чесно, то тут функції розбану немає. Будь ласка, зареєструйтеся ще раз. І ще іншим чином, але допомогти справді становленню нашої держави. У мене також є декілька оголошень, вони важливі, я попрошу вашої, друзі, уваги. Шановні брати і сестри майданівці, будьте уважні, будь ласка, за своїми речами. Зараз я попрошу звернути увагу Кришень Віталія Леонідовича. Повторю, Кришень Віталій Леонідович. Ви втратили своє портмоне разом із паспортом. Будь ласка, підійдіть до охорони. Якщо від мене, то ліворуч від сцени. Якщо від вас, то праворуч. БК Гріс, я підтримую твою ідею. Досить гарна і слушна ідея. Давайте всі разом напишемо Руслані гарну смс-ку від спільнобачення та її глядачів. Я підтримую цю ідею, мені вона дуже сподобалася. В кого які ідеї щодо саме змісту цієї смс-ки? Про що будемо писати? Ну а зараз з нами не менш цікавий і великий, я б сказав, гурт «Вітер знає». Що ж «Вітер знає»? Дякую, дякую. Доброї ночі, майдан, доброї ночі, Україна! Ну що ж, ми трошки погріємося.